Доброго ранку, 8.30 на каналі Поділля Центр. Випуск новин в студії ведуча Світлана Поробок. З 27 грудня відбудуться зміни у транспортній мережі міста Хмельницького. Коригування покращить роботу громадського транспорту, адже курсуватимуть додаткові автобуси, повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Сергій Шепорев. Там буде додатково, просто додається автобуси маршрут номер 2А, тому що в нас з січня місяця почне працювати великогабаритні автобуси на автобусовому маршруті номер 2. Ну, в нас по рішенню 8 буде, переможцем є Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс», і з 27 грудня автобусний маршрут номер 2 буде вони обслуговувати. В даних корективах буде додатково ми додаємо автобусний маршрут номер 2А малогабаритного класу. Це для належного обслуговування буде даного маршруту. Щоб не робити великий інтервал між машинами, додатково додаємо 6 малогабаритних автобусів. Додаємо вулицю Подільську на автобусний маршрут номер 25 і 25А. Тобто будуть через один графік їздити. Один графік буде їздити по вулиці Героїв Майдану, а другий графік буде їхати по вулиці Подільській. Експрес-тест на ВІЛ можна буде безкоштовно та анонімно пройти у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Сьогодні пройти експрес-тест на ВІЛ можна буде з 10 до 16 години в кабінеті номер 1 управління охорони здоров'я Хмельницької міськради, що на Грушевського, 64. Ми спеціально зробили це в управлінні, тому що, можливо, для людей є трошки якийсь бар'єр іти в лікувальний заклад. В управлінні охорони здоров'я це все-таки більш таке офісне приміщення. Сюди звернутися простіше, зручніше. 5 грудня планується таке ж саме обстеження на ВІЛ-СНІД всіх бажаючих пацієнтів Хмельницької міської лікарні. З 10 до 16 так само буде виділено кабінет в міській лікарні, де всі бажаючі можуть пройти обстеження. Це експрес-тести. Чекати результатів потрібно там 10-15 хвилин. Коли тест буде позитивний, це ще не значить, що людина вже хвора або заражена вірусом імунодефіциту людини. Тести, експрес-тести, вони теж дають похибку, але коли позитивний результат, тоді людина має все-таки звернутися і провести вже більш ґрунтовне обстеження. Жіночий баскетбольний клуб Вищої ліги Хмельницький в шостому турі чемпіонату України зустрічався в Хмельницькому з командою Київського національного університету біотехнологій і природокористування. Хмельничанки поступилися киянкам в обох іграх. У першій грі шостого туру хмельницькі дебютантки професійної баскетбольної вищої ліги поступилися киянкам. Тренер хмельничанок Павло Каплун каже, гості випередили їх всього на очко. Мені дуже приємно, що вчора ми зіграли напрочуд добру першу половину. Ми 40-41 закінчилося, телефонували навіть, питали, яким це чином ви тут з Нубібом один в один боретесь. Не треба ніколи казати, ой, це слаба команда, не треба з нею грати. Треба боротися до останнього, і навіть якщо даєш якусь слабинку, то працювати над собою. Капітан команди Хмельницький Наталія Попик каже, від початку чемпіонату і дотепер у гравців простежується прогрес. Якщо порівняти нашу першу гру і зараз, то результат дуже замітний. У другій грі шостого туру в першому періоді киянки випередили хмельничанок на 10 очок. Тренер київської команди Національного університету біотехнологій та природокористування Ірина Євтушенко каже, в складі команди має важку артилерію професійних гравців із багаторічним досвідом. За словами Ірини Євтушенко, саме вони перебували на майданчику в потрібні моменти зустрічі. Дивилася на счет. Якщо було 15 очок, то я вже сильніших ставила. У третьому та четвертому періодах професійних гравців київської команди замінювали резервні, і розрив у рахунку хмельничанки скоротили. Кожна людина з нашої лавочки вийшла сьогодні, пограла і забила якусь кількість очок. В них, звичайно, більше опит, але змагатися, боротися можна. Ну, трохи розгубилися, але нічого. Тренер клубу «Хмельницький» Павло Каплун каже, його команда грає в професійній лізі, та його гравці – студенти або люди, які працюють, тому часу на тренування в них обмаль. Кінець місяця, люди на роботі, ніхто не приходить тренуватися. І основна проблема не в тому, що вони там грають щось надзвичайне, а в тому, що вони просто не влучають в кошик. У нас на тиждень
Дається 5 раз в тиждень зал, але у нас в більшості зал йде в суботу, неділю, а у нас в більшості йдуть ігри на виїзді, так що ці дні, можна сказати, випадають. Таких команд, як Київський національний університет біотехнологій та природокористування, каже Павло Каплун, у вищій лізі в підгрупі з Хмельницьким більшість. Із рахунком 78-45 на користь Київського національного університету біотехнологій та природокористування закінчилася ця гра. Наступний тур чемпіонату України баскетбольний клуб «Хмельницький» проведе у Боярці. Це буде 8-9 грудня. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини «Поділля-Центр». Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 13:30.